Добрий день! Ми продовжуємо подорожувати по країні грамоти і сьогодні завітаємо в королівство звуків. На землі все голос має, гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає, десь вітер свище, в небі грім гримить. Та думку звук такий не виражає. То ви скажіть, як звуться звуки ці? Так, це не мовні звуки, це звуки природи, тварин, птахів, транспорту, музичних інструментів. А от людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вона творити свої звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова. Діти, а які звуки промовляє людина? Вірно, мовні. Давайте відкриємо зошит на сторінці 24, розглянемо малюнки і відтворимо звуки, які промовляє кожна дитина. Як дівчинка колише дитину? Як хлопчик кличе на допомогу? Ау! Як дівчинка плаче? Як хлопчик грається машинкою? У. Ми промовляли з вами звуки легко, довго, голосно, протяжно. І при цьому нам не заважали ні язик, ні зуби, ні губи. Такі звуки називаються голосними. Вони складаються тільки з голосу, і їх можна проспівати. Звуки ми з вами чуємо і промовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. На звуковій схемі голосні звуки позначають кружечком. Це схоже на відкритий ротик, коли ми промовляємо голосні звуки. Давайте познайомимось з ними ближче. Звук А – крикливий. Звук О – здивований. Звук У – незадоволений. Звук И – плаксивий. Звук гучний, грубий. Звук І ніжний, м'який. Давайте ще раз назвемо і порахуємо голосні звуки. А, О, У, И, І. Всього 6 голосних звуків. Завдання. Назви предмети, виділяючи перший звук у слові. Обведи предмети, назва яких починається на голосний звук. Агрус. Морква. Овал. Індик. Заєць. Ельф. Вовк. Учитель. Молодці! Ми пам'ятаємо, що на звуковій схемі голосний звук позначається кружечком. Наступне завдання. Назви предмет, визнач місце голосних звуків в їх назвах, познач голосні звуки на звукових схемах. По черзі називатимемо звуки в слові. Почувши голосний, позначаємо його на схемі. М, А, К, В, О, В, К, О, С, А, К, І, Т, К, Н, І, Г, А. Діти, з ким ми сьогодні познайомились? Чому ці звуки називаються голосними? Як голосний звук позначається на схемі?